стало відомо, що Литва нещодавно відправила в Україну командно-штабні машини М-577 для підтримки та протистояння російським окупаційним військам. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. А ми розпочинаємо. Литва продовжує надавати військову допомогу Україні та нещодавно відправила до України командно-штабні машини М-577. У Міністерстві оборони Литви повідомили, що ця техніка вже прибула до України. Машини командно-штабного забезпечення призначені для забезпечення радіозв'язку та управління в тактичному ланцюжку сухопутних військ. Військова допомога від Литви наразі включає різноманітну зброю, боєприпаси, безпілотники, засоби боротьби з безпілотниками, навчання військовослужбовців та ремонт важкої техніки. Безперервність допомоги Україні – це наша стратегічна мета. Зброя та техніка, які ми постачаємо разом із нашими союзниками, роблять вирішальний внесок у боротьбу України за незалежність та безпеку Європи в цілому. Ми будемо надавати допомогу Україні стільки, скільки необхідно, повідомили у Міністерстві оборони Литви. Нагадаємо, у 2022 році Литва вже передавала Україні командно-штабні машини. У 2016 році Литва придбала 168 німецьких бронетранспортерів М-577 з арсеналу армії Німеччини, витративши на це загалом 1,6 мільйона євро. Згідно з угодою, литовська армія отримувала командно-штабні бронетранспортери М-577 кількома партіями протягом наступних 2 років. Разом із машинами Бундесвер передав литовським партнерам також запасні частини, інструменти для технічного обслуговування та екіпіровку для екіпажу. У 2019 році німецьке підприємство FFG Flensburg Fähigkeiten Gesellschaft MBH виграло тендер, організований агентством підтримки НАТО на модернізацію 22 бронетранспортерів М-577 Збройних сил Литви. Модернізовані М-577 можуть бути використані для управління гаубицями Panzerhaus 2000. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!